сьогоднішньому відкритті, 23-ї виставки підсумкової Реп'янського пленеру. Цей пленер – гордість не тільки Харківщини, а й всієї України. У пленері приймають участь дуже багато художників із Харківщини, із різних регіонів України і навіть за кордону. Ця традиція живе, не дивлячись ні на що. Я дуже вдячна долі за те, що вона подарувала мені можливість дуже давно стояти у витоків міжнародного Реп'янського пленеру. Тоді, у далекому вже 2000 році, повірте, мало хто вірив у те, що міжнародний Реп'янський пленер у Чугуєві не стане якоюсь такою акцією одного року. Ні на що, що ворог не дає нам жити спокійно, ми все одно незламні, ми творчі. Кожен з нас має у собі іскру Бога, бо це є талант. І саме це, на мій погляд, нам не дасть ні програти, ні нас ніяк перемогти, бо ми талановиті і справжні.
відгукнулася саме йому, його серцю. І саме ця робота, вона стане для вас певною символічною роботою на цій виставці, яку, можливо, ви, про яку захочете поділитися зі своїми знайомими, з близькими людьми. Тобто ця виставка дуже багатогранна, дуже щира, і я дуже радий, що ми сьогодні її відкриваємо, і що глядачі зможуть нею насолодитись, надихнутись і може щось створити власноруч в будь-якому виді мистецтва.